Ось так має виглядати новозбудований автовокзал міжнародного прямування в Мукачеві. Його розбудова закладена з терміном реалізації до 5 років. Саме на цій ділянці за 5 років планують збудувати сучасну міжнародну автостанцію. Також тут розмістять об'єкти дорожнього сервісу. Вперше про план будівництва автовокзалу стало відомо ще влітку на сесії Мукачевської міської ради. Наразі завершилися громадські обговорення щодо реалізації цього проєкту. Станція розрахована на міжнародні сполучення. Тобто всі рейсові міжнародні автобуси, які зараз зупиняються на заправках, будуть зупинятися на автостанції, якщо оператори захочуть приєднатися до цієї автостанції. Тобто це тільки додатковий комфорт для людей без втручання там існуючу автостанцію. Це суто міжнародний напрямок. На території понад 7 гектарів планують звести автостанцію, перони для автобусів, а також облаштувати автостоянку, СТО та зону відпочинку. Також в проєкт включена свердловина для питної води та локальна очисна споруда. Остання на громадських обговореннях викликала питання, адже поки що подальша утилізація стоків не визначена. Ми сказали, що там локальне очисне сооруження після відходу. Куди далі збрасуються стоки? Такі рішення приймаються на стадії робочого проєкту. В межах строку громадського обговорення з 4 жовтня по 4 листопада 2024 року пропозиції зауважень від громадськості до звіту із стратегічної екологічної оцінки та проєкту детального плану до управління архітектури та містобудування Мукачевської міської ради не надходили. У висновку в межах громадського обговорення щодо детального плану території для будівництва автостанції питання були вичерпані. Тож цей етап пройшов успішно. Як надалі буде реалізовуватись даний проєкт, дізнаємось згодом.